15 червня на позачерговому засіданні виконкому було затверджено рішення про зняття коштів, передбачених на оплату електроенергії в міській поліклініці, на відшкодування витрат за пільгові ліки. Вже сьогодні його розглядала бюджетна комісія міської ради, адже це рішення виконкому стосується фінансів, тож потребує затвердження на сесії міської ради. Не вдаватися до такого кроку депутатів прийшли закликати представники медичної галузі. Виявляється, внаслідок такої перекидки коштів медикаментами люди пільгових категорій будуть забезпечені лише на півмісяця, а міська поліклініка для дорослих без світла залишається вже з середини липня і до кінця року. Зняти з комунального некомерційного підприємства з оплати на електроенергію 90 тисяч та перерозподілити їх на оплату медикаментів пільговим категоріям населення для Смілянської міської поліклініки в розмірі 60 тисяч і для Центру первинної медико-санітарної допомоги у розмірі 30 тисяч. Хто представили нерозкладно? Ми не готували ні рішення, і листів я не бачила. Доповідала з нього Людмила Семенівна, як виконуючи обов'язки начальника. Тільки одна вона думає про людей, які больні, хворі, не можуть отримати ліки безкоштовні. Тільки вона одна подумала про це? Чи ви приймали участь? Чи вам все одно? Вони не приймали участь. Ми не приймали участь. А чому? Ми їм казали, що ми не погоджуємо, у нас немає звідкіля брати, у нас немає вільних коштів. Всі кошти покриті юридичними зобов'язаннями. Є вільні кошти, тільки 13 700, все. Все інше під договорами, зрозумійте, будь ласка. Ми не даємо згоди на це. Чого ви не даєте? Не даємо. Ви відключите від постачання поліклініку. Порушення договірних зобов'язань. Буде це відповідні штрафні санкції, пені. Відповідно розпорядження міського голови зараз у нас керівник Людмила Семенівна. Правильно? Людмила Семенівна запропонувала такий варіант. Ми його не підтримуємо. І не підпишемо, не дай Бог, хтось підпише, це піде поруч. Ну нема, ну дійсно, ну нема, все, воно все покрите договорами. Це люди больні, повинні отримати ліки. Рішайте, де гроші взяти. Та при чому тут ми до грошей на ліки? Ну, товариш. У мене немає грошей людям читати. Так і в мене немає поліклініки. Чому поліклініки? Вона у вас, у вас на рахунках є. Ви тільки можете побачити. Я не бухгалтер. Віктор Антонович, у мене нулі. Вона в мене покрита все договорами. Члени бюджетної комісії запропонували медикам самим запропонувати, де можна зняти кошти, щоб забезпечити закупівлю пільгових медикаментів. Все, закрити поліклініку і все. Та ні, ну як, ні, ну, ну нема звідки не брати, ну чесно. Вже все познімали, все, що можна, познімали. І з харчування навіть знімали вже 320 тисяч. Молоко не отримали півтора місяця. 300 тисяч з оплату комуналі, оплату послуг, крім комуналі. З теплопостачання знімали 456. Я ж кажу, знімали з електричної енергії, вже знімали 226. 100 тисяч з лікарні знімали. І 126 знімали з поліклініки. Операція. І ви вробили світло, да? І хто людина померла на операційному столі. Ну це нормально. Представники депутатського корпусу запропонували медикам підтримати таку перекидку коштів під їх особисті гарантії. Що важливіше, здоров'я чи світло? 31 числа, ви знаєте, продовжує коронавірус. Це, да? Ніхто, є розпорядження Кабінету міністрів, президента, в період медичні заклади не відключать. Ви це знаєте. Так що до 31-го це 100% не відключить. І навіть далі, я вас увіряю. Ми до 31-го числа ніхто нічого не відключить. Гроші в нас є. Депутати проснуться, я думаю. Совість до них десь щолкне в кінці кінців. А їм ми це повернемо. Тільки ми повернемо через рішення сесії. Через рішення сесії ми повернемо. Так. Нікуди ми не дінемося, і електрика, і розрахунки в них будуть. А щоб їх не відключили завтра, ми пишемо листа в РЕМ. Черкаси. Да. Та медики твердять, все одно таке рішення не підпишуть. Члени бюджетної комісії, детально вивчаючи це питання перекидки коштів, представникам галузі охорони здоров'я на слово не повірили. Почали детально вивчати цифри. 90 знімається. Хорошо, 90, остається 83 остається. 2-3 місяці точно. Підождіть, якщо 90 на півгода, то 83, то це на скільки? На 2 місяці? Ми були забезпечені, 100% енергоносіями були не забезпечені. Ви ж по сумах подивіться. Ви нам не надаєте достовірної інформації, або ми щось у вас не зрозуміємо. Тепер по місцевому бюджету аж лишається до кінця року 173 тисячі і ще. Тобто якщо середнє споживання в місяць з міського бюджету електроенергії 10 тисяч,
то реально у вас лишається 173 мінус 90-83, це, ну, десь 8 місяців. Ще й на 2021 рік залишає. Рахунок, як дає, енергозбут нам дає. У нас йде розподіл, є активна і є реактивна електроенергія. Енергозбут не буде нам ділити рахунок навпіл, що ми заплатили кусочок з місцевого, кусочок з дотаційних. Так як нам дозволяла можливість поплатити в повному обсязі за рахунок дотаційних коштів, рахунок, ми проплачували за рахунок дотаційних коштів. Стало перше півріччя, як ми беремо, то ці 115 тисяч під нуль вибрали з дотаційних. Якщо ви хочете побачити ось касові видатки в розрізі дотаційних і місцевих, помісячно є. У нас виходить місячне, тобто річне асигнування, 20-й рік скільки по електроенергії було? 31 тисяча. Да. Це вже тут вже не прикопаємося. Да. Тепер у вас, виходить, залишок складає 83 тисячі. Да. На 31. Це реально на 3 місяці. Що да. ж нам розкажете щодо половини липня? Понімаєте, ви нас путаєте нам всі, так сказати, аналітику. Тож члени бюджетної комісії провели власні розрахунки і зробили висновок, що коштів ще вистачає на декілька місяців для проплати за електроенергію для поліклініки та прийняли рішення рекомендувати винесення цього питання на сесію міської ради. Керівник медичного закладу обурена таким відношенням до їх роботи. Обслуговуємо все населення. Ці служби онколог один на місто, психіатр один на місто, ендокринолог один на місто, обслуговують ці. Їх Шевченко ніхто нічого не зняв. Сняли з поліклініки 60 тисяч і Максим Валентинович 30 тисяч на ліки для атрофії. Ми обслуговуємо все місто, 67 тисяч. Зняли тільки з мене. І не перший раз. Коли йшло на коронавірус, 90 тисяч сняли з енергомережі, теж у нас. Ні копійки ніхто не дав, кроме волонтерів, підприємців, які приносять це все. З нас же зняли, і ми все закупляли самі для бригади. І знову за 2 дні 3 випадки. І він полізе ще. І дівчатки наші в цих костюмах по всьому городу і беруть по 36 чоловік. Безплатно. Медики полишили зал засідань з упевненістю, що їх не почули. Тож твердять, сподіваються тепер лише на сесійне засідання, що більшість депутатів це рішення не підтримає. А також, що непорозуміння між депутатами припиняться і робота медичної галузі буде профінансована.